Буковина втратила ще одного героя. Сумна звістка прийшла на Сокирянську землю. В запеклих боях за Україну загинув житель села Білоусівка, батько чотирьох дітей, 48-річний Анатолій Соловей. Сокирянська міська рада повідомляє, що військовий раніше був учасником АТО, а в лютому цьогоріч, як тільки оголосили мобілізацію, одразу ж відправився до своєї частини. Слава, шана та вічна пам'ять герою!